Коли в Україні запровадять обов'язкову вакцинацію проти ковіду? Скільки коштує тюрма? І чи справді біженців з Афганістану можуть розмістити в одній з колишніх колоній? Про це ексклюзивно подробицям тижня розкаже міністр юстиції Денис Малюська. Він уже в нашій студії. Добрий вечір, пане міністре. Дякую, що знайшли час прийти до нас. Тим більше, що вихідні у вас були насичені. Не можу не скористатися нагодою. Давайте про тюрму трохи пізніше поговоримо. Ви щойно повернулися з Трускавця. Ну, не буду вас мучити, що ви там більше робили, працювали чи розважалися разом з депутатами від монобільшості. Питання в мене до вас таке, як за результатами тієї роботи. Пан Шмигаль і ваші колеги презентували депутатам монобільшості план великої трансформації України. Якої трансформації чекати від вашого відомства? Дякую за питання. Ну, насправді, працювали багато. І план трансформації, про який йдеться, він був напрацьований на базі того, що ми готували раніше. Готували в так званих трійках, про які говорив, які проект, який лідив пан Стефанчук. Трійки – це представник від Кабміну, представник від Верховної Ради, представник від Офісу Президента. І по кожній сфері... А хто там буде головний, до речі, цієї трійки? Чи не представник від Офісу Президента? Немає головного. Ми всі гарно працюємо разом, колективно, власне, і презентували своє бачення трансформації по певних сферах якраз так само разом. Тобто на сцену виходили і представники парламенту, і представники уряду, і представники Офісу Президента. Наша частина, яку ми презентували, це було пов'язано з справедливістю судами, це одна частина, інша – це з безпекою, це правоохоронна система. І чого чекати, власне? І коли? Цілий комплекс заходів, тобто фокус був, безумовно, на наступних 2 роках. В системі судочинства це, в першу чергу, імплементація реформ, які були прийняті цього літа парламентом. Це запуск Вищої кваліфкомісії, добір більше 2000 суддів. Це складніша процедура. Це перевірка на доброчесність Вищої ради правосуддя. Але й системні нові речі – це запровадження мирових суддів плюс класичний суд присяжних. Те, які ми бачимо в фільмах західних про суди, як там розглядають складні кримінальні справи, приблизно та сама історія буде імплементована в Україні. Ви, до речі, ще у грудні 2019 року оголошували про створення приватних судів, третейських та арбітражних. Ми вже наближаємось до... Теж частина цієї реформи, законопроект, який саме в парламенті, закінчується зараз їх обговорення, і ми так само перейдемо протягом наступного року до їх імплементації. Дякую, що роз'яснили хоч щось у вашій царині щодо цієї великої трансформації, тому що ми бачили, що її представляли в Америці, представляли слугам народу, але журналісти і та громада поки що її навіть в очі не бачили. Буде запущений онлайн-ресурс спеціальний, де можна буде прослідкувати. Так, пане Денисе, торік Мін'юст уперше в історії України зважився на безпрецедентний крок, заявив про початок великого розпродажу тюрем. Ви вже цієї зими пустили з молотка першу колонію. Щоб привернути увагу, ви, ну, ви напевно пам'ятаєте, глядачам нагадаю, взяли до рук балони з фарбою і повторили на одній зі стін відоме графіті британського художника Бенксі. Ось вони зараз, наші глядачі, бачать і ваше селфі на фоні цієї роботи. Продовжуємо розмову з міністром юстиції України. Пане Денисе, ви дуже уважно дивились сюжет. Сподобався? Так, безумовно. Дякую, ми старалися. Так, ваше відомство анонсує продаж 30 загалом колоній, так? Це в які терміни? За кілька років, можливо, там до кінця наступного року? І який попит? Черги стоять чи ні? Залежить від установ. От у Львові одразу 9 покупців змагались між собою, ціна виросла втричі. По окремим об'єктам, які великі і дорогі, це Коцюбинське, Одеса, в нас зараз продаж триває повільно, тому що не було явної, відкритої, публічної підтримки місцевої влади, на відміну від Львова, де одразу мер виступив, що будуть містобудівні умови і обмеження, буде сприяння влади в переоформлення і землі, і, власне, в Одесі там взагалі ласий шматок ви продаєте, 2 колонії одразу, вони на Люздовській дорозі, здається, знаходяться. Але ми зараз гарно контактуємо. До центру міста недалеко і до моря недалеко. А місцева влада, вона просто не допомагає не знаходити підтримки? Чи вона чогось хоче, наприклад, матеріально якось стимулу? Це ліпше питання до місцевої влади, не буду коментувати. Але по цим двом об'єктам ми також зараз знайшли розуміння з мерами. І я розраховую, що спільно з ними, з їхньої підтримки, ми розмістимо. Гарно об'єкти продамо потенційним інвесторам, від цього виграє місцева громада однозначно. Нагадаю одну вашу обіцянку. Ви обіцяли, що у 2021 році буде розпочато будівництво нових слідчих ізоляторів. Як успіхи? Закінчується проектна документація, підготовка проектної документації на 2 слідчих ізолятори. В нас буде новітній слідчий ізолятор у Львові, дійсно сучасний за усіма максимально новими вимогами європейськими стандартами. Так само закінчується розробка проектної документації
нове СІЗО біля Борисполя. Це мова про оті модельні в'язниці, які ви теж обіцяли запровадити вже в 2021 році, чи це інша програма? Модельна в'язниця – це ще інша історія. Модельна в'язниця – це в Умані буде. Зараз ми говоримо про слідчі ізолятори, де ми будуємо нові, принципово нові будівлі, які відповідають європейським стандартам. Але проблема в чому? У нас в'язниці або контролювалися криміналітетом, і вони просто, це була школа криміналу, там ніхто нікого не виправляв, і виходили звідти в'язні, ще більшими злочинцями люди потрапляли, або це була сувора дисципліна радянського зразка, де просто там особистість злочинця руйнувалася, і він робився гвинтиком. Відповідно, це інший підхід так званих червоних тюрем. Нас тепер, не влаштовували на то інше. А тепер ми будемо рухатися зараз в сторону інституту для благородних кавалерів. Ми йдемо в напрямку Північної Європи, де ключ на ресоціалізацію. Тобто це для того, щоб суспільство почувалося безпечно, ми повинні випускати в'язнів, які знають, де вони будуть жити, чим вони будуть заробляти на життя, і те, що вони не будуть... Та адаптувати їх до майбутнього саме життя. Саме так. Виходили не крали, а йшли працювати. І ми їх будемо оцінювати. Зрозуміло. Афганських біженців у СІЗО в українських чекати чи ні? Нагадую, це була ідея вашого колеги, міністра МВС, який звернувся з нею до прем'єр-міністра. Так, вони перебували в пошуку земельних ділянок, де за кошти наших партнерів можна було побудувати нові центри по утриманню біженців. Дуже гарна ініціатива, тому що мери зрозуміли, що або буде продаж і буде сприяння місцевої влади великому розпоряджу в'язниць, або туди прийдуть афганці, і вони одразу почали сприяти нам продавати в'язниці. Тому я тут дуже вдячний Міністерству внутрішніх справ, вони нам допомогли. Ви їх не просили, а вони простимулювали місцеві влади. Але насправді ця ідея залишилась ідеєю, тобто зараз цей проект не реалізується, відповідно в'язниці залишаються на розпродажі, ми їх продаємо і закликаємо місцеву громаду підтримувати продажі з тим, щоб це були дійсно об'єкти корисні для місцевої громади. Надчутливе зараз питання для мільйонів українців, які чекають, чи буде уряд впроваджувати примусову вакцинацію, чи не буде. Обов'язково, вбачаюсь, вакцинацію. МОЗ подав на затвердження Мін'юсту відповідний наказ. Чи дасть ваше відомство зелене світло такій інновації? Перевіримо. Документ насправді надійде. Ми очікуємо десь в понеділок на його реєстрацію. Ідея яка? МОЗ дійсно має право визначати перелік категорій професій, де вакцинація є обов'язковою з огляду на потенційну небезпеку для суспільства. Таких категорій буде дві – це державні службовці і, власне, працівники сфери освіти. Дуже дивно, що медиків на максимум. З медиками, знову ж таки, це було радше питання до МОЗу. Ми зараз вивчатимемо текст наказу, наскільки він співвідноситься з вимогами законодавства, але, очевидно, в якомусь вигляді, можливо, ми будемо дискутувати з приводу формулювань, але точно він вийде, побачить світло і буде зареєстрований протягом найближчого часу. Останній найскандальніший, напевно, закон про деолігархізацію. Я не буду вас питати, як ви його оцінюєте, тому що я розумію, що відгуки будуть лише позитивними, це ваше право. Скажіть мені, будь ласка, мене цікавить, який інструментарій реально він вам дасть? Як буде виглядати ось ця боротьба з олігархами, коли він набуде чинності? Як ви будете їх примушувати, продавати телеканали, відмовлятися від бізнесу, будете виганяти підконтрольних депутатів, це ще треба довести із Верховної Ради. Що конкретно буде відбуватись? Дивіться, все чудо і вся ключова перевага цього закону, що він сам по собі, як тільки він буде прийнятий Верховною Радою, вже буде працювати. Яким чином? Олігархи отримують 6 місяців з тим, щоб позбутися ознак олігарха, описаних в законі. Яким чином вони це зроблять, це їхнє питання до них, до їхніх юристів. Нагадаю, закон передбачає 4 ознаки олігарха. Це наявність значних активів, це монополія на окремому ринку товарів, це участь у політичному житті і це контроль медіа. Наприклад, якщо якийсь олігарх буде розуміти, що окей, я відходжу від політики, я там розподіляюся від бізнесу, щоб він не був монопольним, не зловживав на ринку, він позбавиться статусу олігарха, протягом 6 місяців до нього не буде жодних претензій. А якщо він не позбавиться, що його чекає? Якщо олігарх не захоче добровільно позбутися статусу олігарха, абсолютно як на його розсуд він це вирішить. Далі будуть застосовуватись певні обмеження. Тобто такий олігарх, по-перше, потрапить у реєстр. Ключове, потрапить у реєстр. Далі. Такий олігарх не зможе приймати участь у великій приватизації. Щодо усі зустрічі... Він за ці 6 місяців вже встигне. Зрозуміло, що будуть іще... Ні, дивіться, там складна історія, процедура, велика приватизація, вона тривала. Ще один аспект, усі контакти чиновників з олігархом, його представниками, будуть публічними в тому сенсі, що буде подаватися декларація про контакт з описом суті розмови. Тобто
те, що зараз суспільство запитує... Для чиновників він стане отруйним персонажем. Так, безумовно, чиновники будуть намагатись максимально уникати такого персонажа. Хочеться вияснити, чи не буде це, як, наприклад, із нульовими деклараціями. За місяць зібрали всього 18 мільйонів гривень. Ну, це ж копійки для країни. Аби воно працювало. Там кількість зросте, попит великий. В чому проблема? Проблема в тому, що банки вимагають від заявників довести походження таких коштів. Але це повно протирічить самої ідеї амністії. Відповідно, зараз проблема у тому, що банки порозуміли з фінмоніторингом, яким чином реагувати на надходження таких заяв. Проблема виключно технічна. Це не в тому, що немає попиту, попит є він великий. Як тільки це питання буде врегульовано, ми розраховуємо, що воно буде врегульовано протягом наступних кількох днів, суми надходжень до держбюджету від амністії істотно зростуть. Тобто ідея сама гарна і користується зрозуміло. Попитом. Пропоную вам за півроку, коли вже запрацює, напевно, закон про деолігархізацію, зустрітися у цій студії. Будемо, з'ясуємо, що... Залюбки, побачимо результати. Вийшло так, що Разумков у разі його відставки стане єдиною жертвою закону про деолігархізацію. Я думаю, дякую вам за цю розмову. Таких. Денис Малюська, міністр юстиції України, відповідав на мої питання.